Ми знаходимося у Нью-Йорку біля Генерального консульства України на закордонній виборчій дільниці. Наша група з Пасейку, більше 20 чоловік, приїхала для того, щоб взяти участь у виборах президента України. Це для нас всіх дуже є важливим, є відповідальне, і тому ми не залишилися байдужі і приїхали, щоб наш голос також був врахований у цей важливий момент.